перехресті двох доріг стою. Одна в майбутнє, друга у минуле. Із них потрібно вибрати свою і йти по ній туди, де ще не були. Одну уже пройшли. Дорога ця стара. Там і юність, і молодість вернутися не сила. На зрілості поріг дорога привела, а далі наодинці йти лишила. А сумніви на частки душ рвуть. Там осені кінець, там холод і зима. Та тільки уперед моя прослалась путь, і відступу назад ніяк уже нема. Один лиш крок, він вирішить усе. Чи правильно ми вибрали дорогу, а світ випробувань мене до себе зве. Надія лиш на себе і на Бога. Нашої держави та право на мирне життя у запеклій боротьбі з російсько-фашистським агресором. І у цій страшній боротьбі наша армія і весь наш народ мужніє, а наші серця наповнюються вірою в добро, у правду, у справедливість і в неминучу перемогу України. Yeah.
і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають». Стоїть Чернігів, наче скеля, воюють Харків і Херсон. Каховка, Сосниця, Прилуки, і з ними Суми в унісон. Не збляті конотопські відьми дарують порчу ворогам. За кров дітей, за горе відчай, за все відплатив їм любов. Ми в себе вдома, ми родина, весь світ у шоці прозріва. Бульбаш стріляє в спину, продав сусідів свій народ. А європейці безхребетні мовчать, води набрали в рот. По всій країні дзвони дзвонять в молитвах за своїх синів. Ми в себе вдома, ми родина, весь світ у шоці прозріва, не зломить демон у
Живи, Україно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради. Хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади. Живи, Україно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини, летить як голуб гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони. І повзелі не в очові, і гуркоче, і бурчить, звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться захищить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до чина, мов дитя цікаво шепче і розпитує мене. Залишайтеся краще далеко, бо настав жорстокий в нас час. Вірю в те, що війна закінчиться, ми здобудемо гідність в бою. Я покличу вас знову, лелеки, у квітучу країну свою. Не збагне ані птах, ні людина, чого мало їм власнім краю. Чи сподобалась наша долина, чи хатина в селі у гаю. Увірвавшись у нашу країну уночі, коли люди всі сплять, розбудили велику родину та ракетами землю бомблять. Весь народ піднявся до бою, мов одна величезна сім'я. За країну свою ми стіною станем брати, разом ти і я.
Зупиніться, агресори кляті! Не топчіть чорнозем і траву, бо вояки наші завзяті вас спрямують у чорну труну. Повертайтесь додому з ганьбою у Саратов, чи може в Сибір. Заберіть свої танки з собою. Подивіться, чи прип'ятий звір, і вклонитись йому вже не треба. Не потрібно співати пісень, бо тепер він ніхто, він нікчем. Чорну ніч засліпив білий день. Я горжуся, що я українець. Сила духа незламна у нас. Не відступим назад на мізинець, бо настав справедливості час. «24 лютого 2022 року ця дата назавжди буде закарбована у пам'яті українського народу та всього світу як початок російсько-української війни. Країна-агресор Росія відкрито розпочала воєнний напад на Україну. На жаль, захищаючи свою незалежність у протистоянні російській агресії, Україна змушена платити жахливу ціну. Ця війна перенесла на нашу землю найжорстокіші випробування, нелюдські страждання, жертви, скалічені долі, загублене дитинство, втрачену юність. На жаль, захищаючи свою незалежність у протистоянні російській агресії, Україна змушена платити велику ціну. Своїм чорним крилом вона вже торкнулась багатьох українських родин. На знак вшанування світлої пам'яті тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя, схилімо низько наші голови і вшануємо їх хвилиною мовчання. Працювати, навчати та навчатися у нових, суворих реаліях, щоб життя тривало попри війну. Українці мужні, звитяжні, безстрашні. І навіть коли говорять гармати, музи не мовчать. Тож тримаємо стрій на всіх фронтах. І Україна переможе. Thank you.
колись війна скінчиться, світ забуде. Та не забуде більше Україна той ніж, що устромили в спину й груди, розбивши вщент домівки на руїни. Колись війна скінчиться, ми побачимо яскраве і тепле світло серед ночі, але ніколи більше не пробачимо дитячий плач, нестерпний більші ночі. Щоб у цілому світі був мир. У сучасному світі навряд чи існує явище, яке шкодить людям більше, ніж війна. А ті, хто побував в епіцентрі негативних подій чи на війні, особливо цінують мир. Мир на землі означає можливість жити повноцінним життям. Ми закликаємо замислитися про мир і робити все заради миру. Миру та здоров'я тим, хто захищає нашу Україну. Спи, маленький козачок, повернися на бочок. Спи, маленький, не ще дограє. Спи, козаче, тільки почекай.
Ні для кого не секрет, що невід'ємною рисою нашого народу є його безмежне і безмірне почуття гумору. І починаючи ще від Запорізької Січі, коли козаки писали листа турецькому султану, і до сьогодення, дотепне слово, завжди допомагало нам вистояти у найскладніших життєвих обставинах. І наше покоління теж не є винятком, бо ми ж козацького роду, але, на жаль, мабуть, є такі, які не знають чи не вірять, чи, можливо, не розуміють, що козацькому роду не буде переводу. І у авторстві із своїм колегою кумом ми написали такий вірш, який сьогодні хочу, щоб ви мені допомогли його послухати і прочитати. Тримаєш руку на червоній кнопці із наміром завдати болі Україні. Та не здаються наші хлопці, а з ними байрактари і джавеліни. Тут кожен приводом вже став. Мале дитя на їхніх сайтах хакерує. Он в окупанта циган танка вкрав. І про президента нашого кожен з цих чує. Плюс ССУ, тероборона. Бо на землі вони священні, он на обочинах уже горять корони. І полаги вже полонені, котрі прийшли з Мордору, в яких учені були від Білорусі і до моря, про що не знали їхні матері. Але вони бомбили Суми і Охтирку. Вони штурмують Київ, Маріуполь, Харків. Вони зробили біль. І дуже гірко. І в Україні стало жарко. Народ наш любить волю і Європу. З таким народом не зазнаєш краху. І ми, як громадяни з Конотопа, корабель руський також посилаємо. Слава Україні! Дякую за підтримку. Посміхніться, посміхніться, все буде добре. Як приперлися москалі до нас в Україну, гадали, що їх стрінуть, хліб дадуть горілку. Та не знали в рудні орні, що тут всі казаки. І отримали рашисти, ковбиняка під сраку. Губля, горгори, берега працює. А десь тут же в ліні укритий шинкує. Губля, балісна, гадіс-гадіс-гадіс-гадіс. Супротив ката, палятельник у рашистів, циган крав же танка. Десь на спертом руським духом в чатах написали. Наші люди добре дбають, щоб русінів порвали. Губля, горгори, берег там працює. А десь поруч з жавелінів укритом шинкує. Губля, балісна, а десь на ні страшка. Прямим ходом москалі йдуть добре на шляхом. Свої спеціальні зони Чорнобаївка приймає Лаптів і Донодонів. А ще купа суперзвірів в збройних силах наших. Навіть гуси і собаки москалі волпаша. Губля, горгори, берег там працює. А десь поруч з жавелінів укрита шинкує. Губля, балісна, а десь далі страха. Прямим ходом москалі йдуть до пекла шляхом. Чаться в москалів, техніка і орки. Черга дійде до куйла, сховався в нориці. Ми насадимо на тризм, курку до голов. Не приприться більш москаль до нашого дому. Купеля в Кримгори, мавзолей пустує. Замість сірок уже три зуби, укрив всі святкує. Купеля валісна, а не задалість рака. Розкидаємо шматки Путіна собака. Іван Франко так сказав про українську пісню, що і в суспільності, і в науці вони мають виробну славу. Це один із найцінніших наших надбань і один з предметів нашої гордості. Тому що нам пісня завжди допоможе вистояти, вижити і, звичайно ж, перемогти. Поїхали! За барвистим небом грає, серце серцю промовляє зачарований.
наче зорі з туману, і вогні сніги розтануть, зійде сонячна трава. На долині довші день, а червоний не зійде, серед ночі грім гуркоче, я гукаю, де піде. На долині довші день, а червоний не зійде, серед ночі грім гуркоче, я гукаю, де піде. Thank you.
Я одне лиш знаю, і одне засвоїв, і прошу тебе, тихо, незграбно, несміло, говори зі мною, і твоє слово стане для мене світлом. Going.
у душі вогонь, змушують людину творити чудеса. І якщо ви готові йти до своєї мрії, то для вас немає нічого неможливого. Війна закінчиться, я знаю. Ми всі прокинемось колись, і журавлі, зібравшись з граю, освятять нам спокійну вись. У теплу землю сіють жита. Ми пом'янемо всіх, мабуть. Хтось тихо мовить з неба. Жити, бо в тому є найвища суть. Я покладу в куточок зброю і напишу найкращий вірш про всіх святих земних героїв, що за героїв дещо більш. І подивлюсь сердечно в небо, скажу прощай навік, молю, з тим пригорну твій плач до себе, тихенько мовивши, люблю. Війна закінчиться, я знаю, про те мені сказав сам Бог. І журавлі, зібравшись з граю, ославлять кращу з перемог. Болю в очах, до серця сльози, я чую країно твій стон. Вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо, крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все. Всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині.
червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю перлину. Ми як один згуртуємось всі, на ній підсильніша сила. Заради дітей, що ми ось саме таким чином змогли долучитись до підтримки Збройних сил України. Ми розуміємо, що ми всі зараз повинні бути єдині у цій боротьбі, як на фронтах бойових, так і на фронтах культурних. Ми дякуємо вам за те, що ви відстоюєте нашу незалежність, нашу свободу і знищуєте ворога, який вже давно втратив людську подобу. Нехай вас завжди і скрізь супроводжує тільки удача, а віра у перемогу зміцнює ваш бойовий дух. А сьогоднішня концертна програма була організована відділом культури і туризму Конотопської міської ради в особі Олени Шинкаренко та за участі творчих колективів. Тож, під ваші оплески представляємо виконавців, які сьогодні, сподіваємось, подарували вам гарний настрій. Гурт «Коло двох», керівник Денис Поліщук, міський центр культури та дозвілля, кінотеатр «Мир». Ансамбль «Карпіум», «Карпі дієм», керівник Євгенія Малай. Народний театр міського будинку культури «Зоряний», керівник Людмила Песенко. Гурт «Конотоп», керівник Олександр Льомін. Валерія Омельченко, учасниця зразкового ансамблю танців «Фріденс», керівник Людмила Омельченко. Вокальний ансамбль «Тоніка», керівник Олена Колесник. Інструментальний дует у складі В'ячеслава Давиденка та Світлани Поджарої. Дует у складі Ельвіри Горбенко та В'ячеслава Давиденка. Юлія Зарва, керівник Вікторія Осташко, дитяча музична школа номер 2. Аматорський хореографічний колектив «Мрія Фол», керівник Анна Юрченко, міський палац культури. Солісти Олександр Єрюмін та Олена Шинкаренко. І для вас працювали сьогодні ведучі Сергій Завалій та Катерина Олефіренко. Слава містам-героям України! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Шановні присутні, благодійний концерт працівників культури та творчих колективів міста, нашим захисникам, музика нескорених. Це наш вам подарунок. Ми це вміємо, це наша робота, це наше життя. Ми вам дуже дякуємо, низько вклоняємось за те, що ви робите, за те, що ви нас захищаєте. І хочеться зазначити про те, що сьогодні працівники культури, закладів культури міста зібрали кошти у сумі, порахували? Зібрали кошти у сумі 7 840 гривень. Тут присутні керівники закладів культури, я хочу, щоб вони піднялися, подивіться, будь ласка, на них. Це вони, моя опора, мої колеги, я вам дуже дякую. І
працівники їх закладів допомагають нашим воїнам зміцнювати їх матеріально-технічну базу для підняття їх духа патріотичного, який у нас і в них є. І за погодженням з керівництвом вашого відділення ми вирішили придбати за цей кошт проєкт «Карта екран», щоб ви проводили свої наради, свої семінари з більш таким рівнем високим. Дякуємо за увагу. Слава Україні! Браво!